Виставка «Історії з окупованого Криму у Хмельницькому». Про те, як створювалися світлини, представлені на цій виставці, говоримо з кореспонденткою, однією з авторів цих робіт, Альоною Савчук. Вітаю вас, Альоно. Доброго дня. Перше запитання – чому Хмельницький? Це запитання, мабуть, варто було адресувати організаторам фотовиставки, але, наскільки я розумію, це уже не перший тур, де ми представляємо фотороботи саме з окупованого Криму. І раніше це були інші міста, скажімо так, Хмельницький – це є західне місто України, і ми хочемо почати цей прес-тур з заходу, рухатися ближче до центру і до сходу України. Оскільки раніше ми вже мали нагоду у Львові представляти цю фотовиставку, до цього разу обрали інші міста, зокрема, ось ми вирішили почати з Хмельницького. У Львові коли була ця виставка представлена? Це була не саме ця виставка, це були інші фотороботи просто з Криму. Роботи. Так, фотороботи з Криму. Мені здається, це було до початку повномасштабного вторгнення, коли саме, на жаль, я не підкажу. А те, що було у Хорватії, у місті Загреб, що там було? Це був перший саміт Кримської платформи, і, зокрема, з подачі Міністерства закордонних справ і представництва Офісу президента в Автономній Республіці Крим, була нагода представити також цю фотовиставку у Загребі для наших міжнародних партнерів. І ось їздила туди моя колега Аліна Смутко, також авторка фотовиставки, розповідала про те, як ми працювали в Криму цих 3 роки в умовах окупації. Це було дуже добре, і взагалі фотороботи з Криму. Справа в тому, що Крим, він не лише в окупації, він ще й певною мірою в інформаційній ізоляції. Тому будь-які роботи з поля, вони завжди сприймаються дуже добре аудиторією, тому що це можливість не лише побачити через соцмережі, через дописи у соцмережах, через якісь уривчасті новини. Це можливість побачити людські історії, побачити обличчя тих людей, які попали ось в таку тяжку історію в своєму житті. Фіксувалися події в окупованому Криму з 2014 року по 2019. Ви з самого початку працювали? Я працювала з темою репресій політв'язнів з кінця 2015 року. Взагалі, моя перша робота, я взагалі текстова репортерка передусім, і зазвичай працювала в парі з колегами. Це або з Аліною Смутко, вона фоторепортерка, або з Тарасом Ібрагімовим. Це він здебільшого займається відео, а також фото. Але, зокрема, я вперше потрапила на судовий процес. Це була перша справа Хізбут-Тахрір. Це були ще досить скромні тоді строки, по 5 років отримали тоді хлопці. В Ростові-на-Дону це був перші судові процеси. І після того, як я побувала там і побачила, що це таке, побачила і познайомилася з цими людьми, я вирішила, що потрібно їхати в Крим і працювати з цією темою на місці. І я їздила туди з 2016 року ось зі своїми колегами, допоки не отримала заборону від ФСБ на в'їзд в Крим і на територію Росії в цілому. В 2018 році. Це був листопад 2018 року. Альона, ви сказали про певну, навіть повну ізоляцію, інформаційну ізоляцію Криму. І ці роботи, вони створені до 2019 року. Чи не втратили вони актуальність, бо вже за вікном 2023? На жаль, справа в тому, що ці фото і ці історії людей, які ми розповідаємо через ці фотографії, вони всі йдуть як під копірку. І те, що відбувалося в 15-му, 16-му роках, 17-му, 18-му, 19-му, поки ми були, воно все продовжується і лише посилюється і поглиблюється, оскільки, як я казала, що перші кримські татари, які сіли в тюрму, вони відсиділи там 5-7 років, вони вже на волі, перша ось справа Хізбут-Тахрір, фігуранти цієї справи, то зараз люди отримують до 20 років. Тобто тільки погіршується ситуація. Але сам паттерн цих історій, він однаковий. Тому я вважаю, що це не втратило актуальності абсолютно. І плюс справа в тому, що на наших фотографіях зображені люди, які ще досі в цьому моменті, тобто їхні рідні сидять, і вони самі сидять, вони самі зазнають репресії. Це історія, яка продовжується. Наскільки ви на собі особисто і ваші колеги відчули, скажімо, недоброзичливість, м'яко кажучи, окупаційної влади? Задум був від початку, ми не отримували офіційної акредитації в Криму від окупованої влади. Тобто ми завжди їздили туди, скажімо так, інкогніто, але всі розуміли і знали, хто ми такі. Тому що насправді працювали в Криму дуже обмежена кількість людей. Тобто це я, моя колега Аліна Смутко і Тарас Ібрагімов, і ми всі троє отримали заборону на в'їзд. Ось я в кінці 18-го, далі Аліна, наприклад,
початку 19-го і Тарас трішки згодом, теж 19-му. А також Антон Наумлюк, це він російський репортер, і саме тому він не може отримати заборону, але він має свої, скажімо так, ризики в цій роботі. І він також зараз туди не їздить і не працює. Відповідно, ми знали, що якщо ми будемо дійснити офіційно, це буде на дуже короткий строк. І ми скільки могли, стільки трималися. Але це відчуття, що ти завжди під наглядом, і це відчуття, що всі про тебе все одно знають, і ця певна неприязнь, і неможливість вільно робити свою роботу в дуже навіть базових умовах, і відчуття, коли ти засинаєш умовно в готелі або в друзів, але не впевнений, що зранку ти прокинешся там же. Воно завжди присутнє, тому що ми прекрасно бачимо, що відбувається із нашими колегами, які самі з Криму. Тому, коли змінилося керівництво ФСБ, якраз це був кінець 2018 року, я так розумію, що було прийнято рішення про повну інформаційну зачистку від професійних журналістів в Криму, і саме тоді пішли заборони одна за одною. І наразі єдині, хто максимально об'єктивно і ретельно висвітлює те, що відбувається в окупації, це є об'єднання «Кримська солідарність», і завдяки ним ми, по суті, тільки можемо більш-менш розуміти, що саме відбувається в Криму зараз. Чого у цих світлинах більше, знаєте, такого об'єктивності якоїсь, яка знадобиться як у справі фіксації цих порушень і злочинів, чи все-таки емоцій? Я прихильниця того, щоб розповідати історію чесно, але це не є емоційно, але і це не є об'єктивно. Я зараз трішечки розвину цю думку. Мені здається, коли ти бачиш несправедливість, ти не можеш абстрагуватися від цього і вважати, що є тут дві рівноцінні сторони. Я бачу людей, яких утискають за те, хто вони є, за їхню національність, за те, що вони вірять, за їхню релігію, за те, яку державу вони бачать, так? За їхні політичні погляди. І є ця машина, цей каток репресивний, який просто закатує їх всіх в асфальт, чисто через те, ким вони є. Це завжди для мене нерівноцінно. І тут не може бути якоїсь певної об'єктивності. Але разом з тим, я за те, щоб не нав'язувати аудиторії, там, читачу, глядачу якісь свої відчуття, так? А дати якусь максимально об'єктивну повну картинку, щоб поважати людину, яка може зробити свої висновки самостійно, маючи перед собою усі факти і якісь певні об'єктивні речі. На виставці представлено близько 20 робіт. І це, скажімо, не всі найкращі роботи, але це зріз тих історій, які ми бачили, ми намагалися представити більш-менш повну картинку того, що ми були бачили і з ким ми працювали, з ким ми говорили. Тому що переважна більшість історій, звісно, пов'язана із кримсько-татарськими політв'язнями, тому що їх переважна більшість і переслідують. Але є історії про українських активістів, є історії переслідування Православної церкви України в Криму, є історії переслідування свідків Єгови, переслідування анархістів. Тобто це настільки широкий спектр, а окрім того, попри те, що є люди, яких переслідують, є і люди, ми не можемо заперечити того, що є колаборанти, є люди, які вітали Росію свого часу. І там є знімки того, як святкують ось це от річницю, так, референдуму, річницю приєднання. І мені здається, вони в своїй абсурдності лише переконують аудиторію, наскільки це картонна історія, наскільки вона нереалістична. Тому що ти дивишся на цих людей, ти розумієш, що я навіть не знаю, за що вони хапаються і чого вони хочуть. Мені здається, що ці от фотографії, це Аліни Смутко саме, де зображено святкування цих річниць, а також святкування релігійних свят, оскільки там теж дуже поширений цей культ Російської Православної Церкви і святкування Дня Перемоги, воно ще ілюстративніше навіть, аніж переслідування, ніж зображення сімей переслідуваних кримських татар. Історії з окупованого Криму – це історії людей. Як гадаєте, чи не піддавалися вони додатковим ризикам бути під більш пильним наглядом ФСБ після того, як вони стали героями світлин? Це насправді дуже важливе запитання, і я відповім, що навпаки. І ми проговорювали це із адвокатами, із активістами, тому що перше, це як лікарів, перша позиція наша була завжди, це не нашкодь. Але
справа в тому, що навпаки, чим людина більш пізнаваніша, чим більше про неї пишуть, тим більше у неї шансів або відстрочити свій арешт. І в нас є такі приклади людей, яких хапали, катували, піддавали тортурам, але завдяки тому, що їхні історії були розказані, вони мали змогу або виїхати, їм давали цей люфт часу, щоб втекти з Криму, інакше їх посадять, або це було відстрочено на кілька років, хоча б є такі приклади. І для мене найілюстративнішою є історія Едема Бекірова. Це кримський татарин, якого ми повернули в рамках обміну. Він був єдиний тоді, коли на літаку, коли Сенцова повертали. Едем Бекіров був єдиним кримським татарином, якого теж обміняли. І мені здається, це величезна заслуга в цьому саме його адвоката Олексія Ладіна, до речі, який сам росіянин, який приїхав в Крим і практикує, захищає наших політв'язнів руками вже. І мого колеги Тараса Ібрагімова, тому що вони у спайці взяли собі за мету, вони щотижня робили кілька новин саме про його стан здоров'я. Справа в тому, що Вадима Бекірова ампутована нога, у нього цукровий діабет, у нього були проблеми з серцем, з легенями. І якби людина не вижила, якби він сів, він би просто не вижив. І через те, що вони системно, місяцями це все нагадували, його обміняли тоді. І це, я вважаю, що найілюстративніша історія про те, що чим більше ми говоримо про людей, тим більше у них шансів вижити. Виставка – це просто, як ви демонструєте, результат своєї діяльності, а в правовому полі, то це більше матеріалів використовується, я правильно зрозуміла? Так, звісно. І це передусім те, що ми говоримо з сім'ями, записуємо покази тих, кого катували, записуємо покази тих, свідчення, скажімо, не покази, так, тому що вони правоохоронювані. Свідчення, покази будуть так, потім. Свідчення людей, які були на місці обшуків, на місці арештів, на місці, які пережили це все, так, там у відділках, наприклад, у СІЗО і так далі. Мені здається, що це важливо, я не знаю, наскільки це буде використовуватися згодом правоохоронними органами, тому що, в принципі, ці люди мають можливість свідчити безпосередньо їм самим. Так, так. Але це хоча б те, що можна підняти на поверхню і звернути увагу. Я знаю, що неодноразово Кримська прокуратура саме за матеріалами, які робилися, звертала увагу на ті чи інші випадки і намагалася знайти контакти з постраждалими і, відповідно, відкривала провадження за їхніми історіями. Після Хмельницького куди помандрує виставка далі? Наступний пункт – це Кропивницький. Так, і ще далі? Також має бути Луцьк, Чернівці, Одеса і Львів.